У нас костяк всі з піхоти. Тому в нас всі, в принципі, розуміють важливість цієї роботи. Ми в онлайн-режимі отримуємо дані з наших безпілотників, а також аналізуємо відзняті матеріали для виявлення цілей та подальшого ураження. Відзняті матеріали ще потребують додаткового аналізу. І Смоленка. Так. Вибираємо більш безпечну висоту, щоб стрілецька зброя мінімізувати їхнє попадання по нам. Збити її важко, її намагаються тільки подавити, збити її прямо намагалися, але... Пульт керування для радіокерованих моделей, і для всіх літаків це однаково. Ось цією вістю ми керуємо рулем поворотів. Ось тут у нас газ, більше, менше. Це в нас ми керуємо елеронами, це вість крену, літак нахиляється вліво-вправо. Це в нас тут два речаги. Один – це запобіжник парашуту, в нього є можливість зробити парашутну посадку. Звичайно, це рекомендується в самому крайньому випадку. Самостійно керуємо його направленням, його відхиленнями. Але при цьому він стабілізує себе в горизонтальних положеннях. Пуск. В 14-15 я не встиг, а потім як би історію вчив, да, і казав, що далі буде по-любому велике щось, і тому треба готуватися. Ну, власне, і готувався. І тут доволі сильно згодився мій досвід авіамоделізму ще довоєнний, тому так. То схоже на літачки, на яких я літав до того на змаганнях, на авіамодельних, а от польоти на Мавіку абсолютно те ж саме, що й на гелікоптерах. Основна мета лелеки. От вона, ви її запускаєте? Розвідка і коригування. Перед запуском ви його встановлюєте. Що треба зробити? Ну, відбалансувати. Виставити правильний центр ваги. Для того, щоб він уже з встановленою батареєю і корисним навантаженням не завалювався або сильно назад, або не клював сильно вперед. Контролювати польот, безпечний взльот, виконувати задачу, виявляти цілі і безпечно повертати. Жива сила противника, в принципі, ми знаємо, де вона знаходиться, де вони живуть, чим вони займаються, де вони харчуються, коли в них ротації, де вони там пристрілюють зброю і так далі.
Дуже багато залежить від навченості пілота, розуміння, що треба робити, вміння швидко робити, швидко прийняти рішення, швидко витягати безпілотник з зони дії РЕБу та пошуку інших шляхів проходу. Потрібно багато знати з різних наук. Це аеродинаміка, навігація, метеорологія. Тобто і все це потрібно враховувати. Дуже низько літати також абсолютно не варіант, бо якби у росіянів ЗУшки ті ж самі взагалі не сплять. Сидять і тільки дивляться, аби як по нам куснуть. Потрібно зважати на погоду, а ще лелека потребує, на відміну від деяких інших бортів, наприклад, навичок польоту на стіках, конкретно на пульту. Тому що в плані зльоту вона ще більш-менш автоматизована, а в плані посадки, ну, не дуже. Якщо виявили дощ, ну, якісь там опади, то за 20 хвилин ми повинні її повернути. Де б ми не були, залетіли в тил до ворога, і там почався дощ. Не прогнозовано. Прийшлось повертатись. Ми майже на максимальному газу, щоб її безпечно вернути і посадити, щоб далі її експлуатувати. Ворог наш теж, він не стоїть на місці. Тому тут така собі гонка, хто кого, хто розумніший, хто хитріший. Це нова професія, розумієте, військова нова професія. Я був командиром взводу піхоти, а зараз командиром взводу аеророзвідки. Авіація – це будь-яка мала, велика – це рази не завжди. Це круто.